Закарпатський музей народної архітектури та побуту вирішив долучитися до акції «Всесвітній день селфі» в музеї. Всі любителі селфішок можуть прийти в скансен, сфотографуватися і, окрім вподобайок, отримати подарунок від музею. Чудова нагода привернути увагу до народної архітектури та побуту краю, більше дізнатися про культуру Закарпаття, а також популяризація самого музею. Така головна мета заходу. Умови участі дуже прості. Перше – завітати до нашого музею, сказати кодову фразу «День селфі в музеях». За це людина безкоштовно буде пропущена на територію нашого музею. Другий пункт цього, друге завдання для людини – це зробити селфі на фоні музейних об'єктів музейного хата або якогось експоната, який сподобається тій чи іншій людині. Ну і, звичайно, третій пункт – це обов'язково виставити оці фото на Фейсбуці. На Фейсбуці фото викладають з хештегами «Ужгородський скансен», «Мюзеєм селфі». Автор найпопулярнішого отримає сюрприз від музею. Переможець буде визначатися на протязі тижня після 18 числа. І так само у мережі Фейсбук ми повідомимо, чиє фото виграло. Людина зможе прийти і отримати свій сюрприз, подарунок від нашого музею. Журналісти телеканалу «М-Студіо» також долучилися до флешмобу на підтримку популяризації відвідин музеїв, а відповідно духовного збагачення.